Вишукані, елегантні та напрочуд гарні. 8-річна Маріана Фейер та 9-річна Тетяна Леготай. Ці маленькі ужгородки отримали головні нагороди на всеукраїнському фестивалі-конкурсі «Міні-світ краси України-2017». Це вже був 12-й конкурс-фестиваль, який збирає дівчат віком від 5 до 15 років з 20 приблизно регіонів України. Кожного дня там було або підготовка, ці тренування, або потім були розважальні заходи. Учасниць конкурсу чекали три виходи – український костюм, вихід у фірмових сукнях, а також спортивний вихід – танцювальна постановка. Представляли учасниці конкурсу і домашнє завдання, в якому дівчатка мали продемонструвати свій край та відеоролик про себе. Учасників журі вразило виконання закарпатки Тетянки, яка взяла участь ще й у шоу талантів. Дівчинка заспівала серйозну українську пісню. Призерку, яка стала другою принцесою на всеукраїнському фестивалі, до глибини душі вразило відвідування учасницями у вільний час будинку-інтернат. Мені найбільше запам'яталося те, коли ми ходили в дитячий будинок, ми всі принесли дуже багато цікавих подарунків для дітей, ми з ними гралися, це було дуже класно. Основну корону конкурсу та володаркою гран-прі на «Міні-світ краси України-2017» стала Маріана Фейер. Дівчинка зізналась, перемогти хотіла. Однак це не найважливіше в житті. Найбільше мені запам'яталась церемонія нагородження. Я це не дуже відчуваю. Для мене корона – це не така ж особлива річ. Варто додати, всеукраїнський фестиваль-конкурс «Міні-світ краси України» проходить вже більше як 10 років. І приз гран-прі саме учасниці Закарпаття привозять вже не вперше, з чим їх і вітаємо.